Як брати знайшли батьківський скарб? Молдавська народна казка. В одного чоловіка, який жив на річці Дністер, було три сини. А дружина померла давно. Тому намагався він замінити синам матір. Працював, не сидів без діла, зранку до вечора, як не в полі, то вдома. Так він хотів дітям догодити. І діти його гарними росли, чемними, привітними та вродливими. Щоправда, працювати не любили. Не сіяли, не жали, худоби не пасли і взагалі нічого не робили. Роки минали, діти підросли, а батько старіє. Вже майже як дідусь зігнувся. І нарікає дітям він. Ну не соромно хіба, я вже слабкий, а вам би все гуляти. Не можу більше тяжко працювати. Роботи повно, тільки устигай, і в полі, і в саду, у хаті, у господі. Погодуйте мене, бо окрім мамалихи вже й немає у домі що поїсти. Завжди ще трохи, ті відповіли. Ти почекай. А самі сидять і далі. Старий занедужав і не вставав відтоді з ліжка. Захворів. І хлопці зрозуміли, що догрались. Сад захаращений, у полі бур'яни, не сіяли, то й нема що жати. Мій смертний час настав. А як ви жити будете, не знаю. Не звикли працювати ви, тому як житимете далі, я не уявляю. Заплакали тоді брати і схаменулись. Старший син говорить, ти настанову дай нам, як діяти, підкажи, як жити. Що ж, сине, тайну відкрию вам. Ми з матінкою вашою зарили скарб колись, щоб ви не в злиднях прожили життя, аби побралися та кожен власну хату мав. Але місце те, де горщик з золотом, не пригадаю. Тому шукайте і знайдете. Так він сказав і помер. А троє синів залишилися думати і гадати. Поховали батька, побули у скорботі. Старший братик каже, ти не привчив нас працювати, хоча тебе ми, батьку, поважаємо. Тепер ми жебраки, боргів багато, тому нам варто за роботу братись. Почнемо з пошуків скарбу для початку. Копати почали під хатою. Спочатку неглибокі ямки. Перекопали все навколо, тільки не знайшли і натяку на скарб. Лише земля кругом. Щоправда, гарний ґрунт. Бо ж батько піклувався про ту землю. І на такій землі завжди добро росте. І багатство, і здоров'я. Тоді брати продовжили копати знову, але вже глибоко і докорінно. Нарешті заступ старшого ударився об щось і цокнув. То камінь був. Відкинуло його. Тим часом ґрунт вже був як пух, м'який. В такому разі в переритий ґрунт ми можемо саджати виноград. Так і вчинили. Лози принесли і пригадали, як вчив колись їх батько саджати лози. І незабаром і врожай зібрали. Та навіть звикли працювати на землі. За ними горщики з'явились немалі. І старший син згадав, як скарб шукаючи, копали гряди ті брати разом. І батьків скарб знайшли, та й самі себе при цьому ми не втратили.